в ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску в Ізмаїлі демонтували профіль Пушкіна і перейменували сквер, названий на його честь. Законодавчі нововведення пов'язані з реєстрацією актів цивільного стану. 18 січня у церковному календарі – хрещенський святвечір або надвечір'я Богоявлення. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. Шановні мешканці проспекту Миру, 3, 5, 7, 3А, 5А, 7А, 1, 1А, вулиці Рєпіна, 4, 16, 22, 24, вулиці Шевченка, 5, 3, 7, 7, дріб 1 та вулиці Франка Івана, 24, 24, дріб 1, 19. Міський голова звертається до вас з переконливим проханням при відключенні електропостачання вимикати електроприлади з мережі та з його відновленням вмикати електроприлади поетапно. Якщо цього не робити, то при поновленні енергопостачання виникає стрибок напруги, який приводить до виходу з ладу обладнання ТП, наслідок чого є аварійне вимкнення енергопостачання. В Ізмаїлі повним ходом триває процес дерусифікації. 17 січня демонтували профіль російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна, який раніше займав місце на огорожі скверу, названого на його честь. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі повним ходом триває процес дерусифікації. Відбувається він згідно із законом України про місцеве самоврядування з метою позбавлення від радянського минулого та зв'язків із країною-агресором. 17 січня демонтували профіль російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна, який раніше займав почесне місце на огорожі скверу, названого на його честь. Нагадаємо, незвичайну огорожу з профілем російського поета було встановлено ще в 2017 році, спеціально до Дня міста. Тоді ж до ладу привели клумби і встановили нові лавки, а парк отримав назву Пушкінський. Тепер же сквер знову перейменують. Цього разу він носитиме назву Літературний, а місяцем раніше було перейменовано вулицю Пушкіна. Зараз вона називається Торгова. Ми провели соціальне опитування та запитали ізмаїльчан, як вони відносяться до процесу дерусифікації та чи подобаються їм нові назви колишнього скверу та вулиці, названі на честь Пушкіна. Більшість ізмаїльчан висловлюють свою незгоду стосовно такого рішення. Кажуть, профіль Пушкіна зняли, а натомість на його місце нічого не встановили. Вили та залишили паркан неестетичним. То, що таблички зняли Пушкіна, стане хуже, тому що так некрасиво. Це неестетично. Пушкін не має відношення к нинішній Росії, ніякого відношення не має. То, що там нету табличек, ну, от це от оформлення, яке було задумано ізначально, коли от це все строїлось, то це виглядить хуже. А то, що названня поміняли на літературне, красиво. Зачем це все вбирати? Ну, Суворова, как бы, можно понять еще, что убрали там чисто. Ненависть там растет ко всему этому русскому. Пушкин кому что плохого сделал? Даже никакого отношения к войне не имеет, ни и к армии там вообще ничего. Это писатель. Его везде учат, во всех странах мира. Я против категорически сносить такие вещи. Это историческая наша память. Я против, категорически против вот таких вот вещей. Демонтировать. Стосовно нової назви Пушкінського скверу та вулиці, думки людей двоякі. Комусь подобається нова назва, пов'язана з літературою, а хтось віддає перевагу старій. У нас же так мало вулиць торгових вообще в Україні. Тут була вулиця Пушкіна, тепер торгова. Це ж така рідкість. Ну і сквер теж літературний. Літератури ж теж мало в мірі. Пушкіних много. Нагадаємо, раніше в рамках дерусифікації в Ізмаїлі було демонтовано пам'ятник російському полководцю Олександру Суворову, а наразі триває процес перейменування вулиць, пов'язаних із російським імперіалізмом і комуністичним тоталітарним минулим. Такі дії зараз не на часі, відзначили опитані нами респонденти. Кажуть, треба в першу чергу займатися економікою та соціальними питаннями. Я вважаю, що стоїть займатися в нинішні тяжелі часи більш насущними проблемами. От економікою країни, більше от соціальної сфери, а не займатися тим, щоб, скажімо, от, як ви сказали, дерусифікації в виді там зміни табличок, чи це не допоможе нам. Це можна робити поперемінно, тобто це якась програма, а не так, що просто зняли пам'ятники, на його місці нічого нету. Ну, я вважаю, що зараз це не час. Ряд опитаних відзначили, шкода історію міста, адже наразі її просто переписують. Не дуже правильно це робити, звісно, і вважаю, що того ж самого Суворова це було, ну,
У нас приезжают, каждый год приезжала куча туристов, которые посещали город именно из-за этого, потому что это часть истории нашей. И как бы это было кучу лет назад, не сейчас это происходило. Как памятник, как история нашего города, я считаю, чтобы можно было не заниматься тем, чем занимаются люди. Я люблю историю своего города очень. Я люблю этот город, и я здесь живу. Я, например, считаю, что история должна быть историей, а не кому-то что-то в голову стукнуло переименовать улицы. Я выросла, и памятник Суворову все время стоял. И встречи одноклассников, все назначалось, как-то мені це больно. Я з цим виросла, це моє дитинство. Відзначимо, процес дерусифікації в Ізмаїлі продовжується, триватиме він поетапно. На черзі перейменування третього блоку вулиць, пов'язаних з історією міста та періодом Другої світової війни. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. 17 грудня до Ізмаїльського РУГУ ДСНС України в Одеській області з робочим візитом прибули працівники Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України для надання практичної допомоги. Зокрема, з питань запобігання надзвичайним ситуаціям та відповідного державного нагляду, контролю, у тому числі стану виконавської дисципліни щодо розгляду звернень суб'єктів господарювання та громадян належного діловодства. У зв'язку з воєнним станом у громадян виникло багато проблемних питань, пов'язаних з документами. Зокрема, це стосується витягів з реєстру державних актів цивільного стану. Про нововведення ми дізнавалися у начальниці Ізмаїльського відділу ДРАЦ Валентини Іванової. Дивіться далі. У зв'язку з воєнним станом у громадян виникло багато проблемних питань, пов'язаних з документами. Зокрема, це стосується витягів з реєстру державних актів цивільного стану. Про нововведення ми дізнавалися в Ізмаїльському відділі ДРАЦ. Багато народжень, які є на тимчасово окупованій території, тому вносяться зміни в законодавство, яким чином можна зареєструвати такі актові записи. Крім того, розширено перелік послуг, доступних у дії. Зокрема, це стосується послуги «Е-малятко», за допомогою якої можна в режимі онлайн зареєструвати народження дитини та отримати інші послуги. Більше було користуватися такою послугою, тому що батьки при поданні такої заяви можуть замовити не лише там державну реєстрацію народження, але й там отримання допомоги або компенсації за пакунок малюка, отримати ідентифікаційний код дитини. Є такі випадки, що користуються, але можливо, щоб не підходити до нас, батьки могли б і самі скористуватися цим. Крім того, через дію надано можливість подавати заяви на повторне отримання свідоцтв щодо себе і витягів з Державного реєстру актів цивільного стану. До нас приходить така заявка, ми бачимо, що заяву подано, перевіряється всі документи, які надаються заявником. Якщо їх достатньо і немає ніяких заперечень щодо можливості отримання такого документу, відділі такий документ роздруковується і повідомляється там автоматично через дію, отримує повідомлення про те, що його документ готов. Використати додаток «Дія» зручно та не потребує великих зусиль. Реагують на такі запити працівники РАЦУ дуже оперативно. У нас були такі випадки, коли вже два таких випадки, коли це були дівчата, які знаходились за кордоном. Вони бажали отримати таке повторне свідоцтво про народження, одна з них отримувала, а інша отримувала витяг про свій шлюб. Вони через дію подали такі заяви, ми їх отримали, і потім це в телефонному режимі ми з'ясували, що вони не знаходяться на території України, і що вони приїдуть лише для того, щоб отримати цей документ. Тобто вони навіть несподіванко для них було, що так швидко розглянути документ. Вони думали, що будуть чекати, коли ми там на наступного дня зателефонували, що можна забрати документ, то з'ясували, що вони не можуть приїхати терміново, тому що вони не в Україні. Крім того, розширено коло родичів дитини, які можуть отримати дублікат свідоцтва про її народження. Адже досить тривалий час існувала проблема, як узаконити факт народження дитини в сім'ї українців, які через війну опинилися за кордоном і втратили документи. В період військового стану багато молодих мам з дітьми виїхали за кордони України, за межі України, і необхідні їм документи про народження дитини, тому що деякі з них отримують якусь допомогу за кордоном, а в них таких документів немає,
у зв'язку з тим, що терміново виїжджали. І до нас звертались їх там бабусі, рідні, і ми не мали змоги надати такі документи у зв'язку з тим, що законодавством України це коло осіб, воно обмежено було тією особою, стосовно якої складено актовий запис, батьками цієї дитини, представниками органів опіки та піклування та за довіреністю або адвокатом відповідно до законодавства України. Зараз це коло осіб, воно розширено. І отримувати такі повторні документи можуть і баба, і дедусь, і тітка, і дядько, і мачуха, і відчим. Крім того, може, так і залишаються представники органів опіки та піклування, адвокати відповідно до законодавства, уповноважені з прав людини або його представники. Валентина Іванова загалом зазначає, що законодавчі органи досить оперативно реагують на правові потреби громадян і запит суспільства. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Поліцейські сектору реагування патрульної поліції Болградського району відділу поліції під час несення служби на східній околиці міста помітили протектори автомобільних шин, що вели вглиб захисної лісосмуги. При обстеженні території лісу поліцейські виявили ділянку, на якій 48-річний житель районного центру спиляв 13 дубів і частину з яких завантажив у салон автомобіля ВАЗ. Як пояснив правопорушник, він спилював дерева для власного використання в побуті. Однак відповідних дозвільних документів на заняття даним промислом чоловік не мав. Поліцейські вилучили у правопорушника в якості речових доказів бензопилу і вирубану деревину, а транспортний засіб помістили на арешт-майданчик. Відповідно до розрахунків Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу у Миколаївській та Одеській області, внаслідок порушення законодавства про охорону та раціональне використання лісових ресурсів у вигляді незаконно вирубаних дерев, державі заподіяна шкода на суму майже 30 тисяч гривень. Цей злочин передбачений частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України. 18 січня у церковному календарі Хрещенський святвечір або Надвечір'я Богоявлення. Святкується це свято за день до Водохреща чи Йордану. Це особливий вечір, який передує одній з найважливіших подій у житті Ісуса Христа – хрещення у річці Йордан. Докладніше дивіться далі. Хрещенський святвечір, який ще називають Надвечір'ям Богоявлення, відзначається православними християнами 18 січня за день до Йордану чи Водохреща. Це особливий вечір, входить до циклу різдвяних свят та передує дуже важливі події хрещення Господнього у річці Йордані, яка відзначається 19 січня. Надвечір'я Богоявлення є свого роду підготовкою до основного свята. На хрещенський святвечір встановлено піст, а головною стравою на вечері є кутя чи сочиво – відвар пшениці з медом та маком. До 5 століття Різдво та Хрещення Господнє відзначалося в один день та припадало на 6 січня. В давнину це свято називали Богоявлення або Феофанія. Воно свідчило про те, що Господь прийшов у світ та охрестився й в Йордані. Під час хрещення Господнього явилася Трійця. 18 січня у храмах проводиться літургія, після чого освячується вода. Велике водосвяття, саме так цю подію називають у церковних колах та народі, здійснюється з великою урочистістю та спогадами про освячення води через хрещення самого Бога, який явився у світ у людській плоті. Освячену воду називають хрещенською водою. Освячена вода вживається протягом року на чи серце зі шматочком просфори обрядного літургійного хлібця, що використовується під час православного богослужіння літургії для Євхаристії. У цей день не можна сваритися і злитися. Перед день хрещення Господнього слід провести у світі з собою та своїми близькими. Не слід лаятися і сердитися. День краще присвятити духовній та фізичній підготовці до свята. Також не можна вживати алкоголь. Віруючі люди у цей день і не їдять м'ясо, не п'ють алкогольні напої, дотримуючись суворого посту. Катерина Касильова для програми новин. Чоловік біля кордону з Молдовою впав вночі у 3-метровий рів та кликав на допомогу прикордонників. Незаконно перетнути кордон на Одещині, ризикуючи життям, вирішив мешканець Запорізької області. Ввечері 16 січня прикордонникам Білгород-Дністровського загону надійшла інформація про те, що поблизу кордону чутно крики
про допомогу. До місця події одразу вибув прикордонний наряд відділу Старокозача, який виявив чоловіка, що виглядав з інженерного рову, та благав витягнути його. Правоохоронці одразу допомогли чолов'язі вибратися. Наляканий і розгублений порушник розповів, що мав на меті у незаконний спосіб дістатися Республіки Молдова через обмеження у перетинанні кордону. Проте втрапити у пастку він не розраховував. Наразі за спробу незаконного перетинання кордону правопорушника притягнуто до адміністративної відповідальності. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Долар США – купівля 40 гривень 10 копійок, продаж – 40 гривень 60 копійок. Євро – купівля 42 гривні 50 копійок, продаж – 43 гривні 25 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, возмилі мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південний – 6-11 метрів на секунду, вранці та вдень – 9-14 метрів на секунду, пориви – 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі – 8-10 градусів, тепла вдень – 15-17 градусів. В Одесі хмарно, вітер північно-східний – 7-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 14-16 градусів вище нуля. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.